Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, у цій порі новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Майже 500 жителів Дніпропетровщини подолали коронавірус за останню добу. Натомість захворіли 269 людей. Найбільше заражених у Дніпрі – 168. Про це повідомили у обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж за попередню добу корону діагностували майже в 10 тисяч людей. В антилідерах за кількістю інфікованих Львівщина. Там виявили понад 1000 хворих. Складна ситуація з поширенням недуги також у Вінницькій, Одеській, Харківській областях та Києві. Загалом з початку пандемії в Україні захворіли коронавірусом майже 1,5 мільйона українців. За минулий тиждень було виявлено 60 тисяч 748 нових випадків захворюваності на COVID-19. Це більше майже на 6 тисяч в порівнянні з позаминулим тижнем. Минулого тижня було госпіталізовано 22 514 людей, на відміну від позаминулого, коли було близько 21 тисячі госпіталізацій. Віруси, холоди, стрес, несприятливе середовище – все це пригнічує імунітет і навесні, кажуть фахівці. Отже, саме час його підтримати, а для цього слід згадати про вітаміни. Однак зловживати ними лікарі все ж не радять, некорисно без потреби вживати імуномодулятори. А ось фіточаї та загартовування організму – те, що треба для зміцнення імунітету. Закалювання може бути як водою. Различные виды моржевания или обливания водой, и закаливанием путем изменения температуры при ежедневных купаниях. Если вы принимаете каждый день душ, заканчивайте душ холодным обливанием. Это вызывает большое похолодание внешних покровов человека, кожи, и это вызывает местный иммунный ответ со стороны сосудов. В сосудах кожи у нас содержатся многие вещества, которые вызывают спазм, а затем расширение кожних сосудів і сосудів внутрішніх органів. Происходить така естественна тренування. Сучасним та комфортним стане для пацієнтів приймальне відділення Новомосковської регіональної лікарні інтенсивного лікування. Реконструкція там вже у розпалі, роботи йдуть всередині. Підрядники оздоблюють приміщення та фарбують стіни, підводять кабель під томограф. Після монтажу обладнання приведуть до ладу діагностичну кімнату. У лікарні будуть оглядові, кабінети лікарів, лабораторія, а також травмпункт. А ще встановлять сучасний цифровий рентген, апарати УЗД та ЕКГ. Медики кажуть, раніше хворих, які потребували екстреної діагностики, везли до Дніпра, тепер же зможуть надавати допомогу прямо на місці. На Дніпропетровщині реконструюється 13 приймальних відділень. Одне з них у Новомосковській центральній районній лікарні. Саме там починається боротьба лікарів за життя пацієнтів. У лікарні з'являться нове сучасне обладнання, будуть облаштовані комфортні кабінети для прийому пацієнтів. Це відділення, воно буде самодостатнє. Воно буде мати, крім чергового лікаря, воно буде мати всю необхідну діагностичну базу. Крім апарата комп'ютерного томографа, буде вже поставлений рентгенологічний апарат сучасний європейського виробника на два робочих місця, буде поставлений також апарат ультразвукової діагностики та ще ряд вкрай необхідного обладнання. Реконструкція триває. У Дніпрі продовжують осучаснювати школи, дитсадки та проводити їхню термомодернізацію. Дитсадок номер 314 на житловому масиві Тополя утеплили одним з перших. І завдяки капремонту, якого заклад не знав майже 30 років, вже заощадили на енергоресурсах 30%. Проєкт реновації закладів освіти реалізують спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку і загалом витратять 10 мільйонів євро. На першому етапі термомодернізують та відремонтують 84 об'єкти, на другому реконструюють ще 15 закладів. У списку, окрім шкіл та дитсадків, кілька лікарень. Отримані кредити Дніпро віддаватиме за рахунок заощадження енергоресурсів в оновлених закладах. На першому етапі цього проєкту було включено до термомодернізації і реновації
84 об'єкта, з них 41 школа, 43 дитячих садочки. В даному садочку утеплено фасад, замінені вікна, двері. А також впроваджені інженерні такі технології, встановлено індивідуальний тепловий пункт. Змінився внешній вид дитячого садика. І батьки почувствовали, дітки почувствовали, що стало і теплее, і уютніше в групі, і як-то там капати перестало. Професія як покликання. Директорка 11-ї гімназії Кам'янської Наталія Рева вибрала перемогу на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2020». Вона стала кращою в номінації «Керівник року». Дізнавалися секрети успіху в переможниці і журналісти відкритого. Наталія Рева стала кращим керівником навчального закладу на обласному етапі 26-го всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», але успіх ділить майже на 60 частин. Каже, заслуга в цьому – всього її освітянського колективу. Натхнення і поліцейських фантазій, ідей, воно народжується у нас спільно, колективно, колегіально. Досить творчий у нас педагогічний колектив, який має своє власне бачення розвитку подальшого. У нас гарні мотивовані діти, дуже гарні батьки, які нас підтримують у цьому. Вона змінила моє життя, каже колега Наталії Васильівни Анастасія Косинська, адже саме її нинішня керівниця таки зуміла переконати дівчину спробувати себе вчителем і тим самим перебороти комплекси та побоювання. Я завжди мріяла працювати у школі, але дуже боялась зробити перший крок. І коли вона запропонувала мені працювати у школі, все моє життя змінилося, змінилося найкраще. Наталія Васильівна – людина, яка знайде завжди відповідь на будь-яке питання. Свій невичерпний креатив директорка гімназії демонструє передусім на заняттях. У свої уроки з географії, як сама зізнається, завжди додає інтерактиву та візуальних елементів. Адже вивчати світ через одні лише книги не так цікаво, додають вже її учні. Насправді дуже цікавий. Кожного уроку ми працюємо з інтерактивною дошкою, дивимося безліч відео, тобто посилання на якісь онлайн-тести. Вона дуже цікаво викладає. Сучасні діти – це зовсім не ті діти, які були ще декілька років тому. І просто, якщо вчитель буде стояти розповідати, він буде їм просто не цікавий. Тому, звісно, сама стараюсь не стояти на місці і розвиватися, постійно освоюючи технології, різноманітні форми навчання для того, щоб зацікавити учнів. У міському департаменті з гуманітарних питань пишаються здобутками колеги на конкурсі і кажуть, талановитих освітян у Кам'янському чимало, та перемогти спроможні далеко не всі. Адже це неабияка відповідальність представляти весь колектив. Тож в успіхах колеги на всеукраїнському етапі конкурсу не сумніваються. Особисті її якості, якості лідера, наполегливість, завзятість і воля до перемоги. Сподіваємося, що та підтримка, яку вона на сьогодні має, вона дасть можливість їй здобути ще одну перемогу. Фінальні змагання в номінаціях «Керівник закладу освіти» конкурсу «Вчитель року» пройдуть з 1 до 9 квітня 2021 року. Усі конкурсні завдання через карантин учасники долатимуть дистанційно, тож відкритий бажає Наталі Васильівні успіхів. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Потрійна автотроща у Дніпрі. На приїзді Олександра Гальченка зіткнулися «Мерседес» і мікроавтобус «Фольксваген». Аварія трапилася десь у 9-й на перехресті з вулицею Пресовою. За попередньою інформацією патрульних, «Фольксваген» їхав з боку проспекту Богдана Хмельницького. «Мерседес» рухався по Гальченка від Панікахи. Зіткнення спровокував «Опель», який виїхав у цей момент з вулиці Пресової. Щоб уникнути зіткнення, водій «Мерседес» вивернув кермо і врізався в «Фольксваген», який рухався назустріч. В обох автівках ушкоджені бампери. У салоні мікроавтобуса перебував тільки водій. Від меддопомоги всі учасники аварії відмовилися. Подробиці ДТП з'ясовують. Я їхав з квартала, з повороту домой, на Теру, во двор. Во второму ряду не в крайнім, а во второму. І на цьому перекрестку, виходить, Мерседес з оттуда лоб-лоб виходить на мене. Я руль право-вліво. По-любому мені уйти нікуди не було. Я вицепляю його крило, двері. От послідки.
На цьому все. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, не перемикайте, бережіть себе і гарного дня!